Майже присмарка, лише трошки видно. Ось тепер майже до шостої. Видно вже. Система законодавства должна быть построена таким образом, чтобы... Ну, давай,
Ну раз, не хрипить. Ну вечора завжди більше мороз, ніж вдень. Так, годівничка і ясен мудрий. А ви ще дуб казковий. А трошки лівіше сосна чорна і ялиця біла. Така, що внизу трошки чорна. Щоб цікавіше було. Абсолютно тиша. Повім, через 50 років хтось знайде це відео, буде дивитися, буде думати, що у 2023 році кожен день була така зима. А
не кожен день, а на лютому було. Цікаво, що ніхто не цікавиться, а що в оранжевих скриньках? В помаранчевих. Не, от він на горизонті з'являється дуб казковий. Бачите, ми пройшли від ясена мудрого до дуба казкового майже дійшли. Дуб хоч казковий, але реально існуючий. Це ліворуч так снігом присипаний. На фоні бювету. Верхнього, це верхній бювет швидше казковий. Він є, але його нема. А дуб є. Далі алмаз казковий. Бо не працює. Гадюночка. Бачите, фактично 18-та, лише видно.